Житло для олімпійця та його тренера. Такий подарунок запланували владці на наступний рік. Квартиру для Сергія Куліша має купити міська влада, а для тренера Віктора Нагнія – обласна. На останній дарунок хочуть запланувати 500 000 гривень. Про це повідомляє ZMI.CK.UA. Та додам, обидва рішення мають ще ухвалити міські та обласні депутати. Нагадаю, Сергій Куліш виборов срібну медаль у стрільбі з пневматичної гвинтівки на Олімпійських іграх у Ріо.